діжки, басейни, резервуари наповнюють все. Мар'їнське на Криворіжжі вже завтра може залишитися без води. «Міг-29», «Су-25» та «Байрактар» у музеї машини часу відкрили нову виставку «Крила перемоги». Вони не скажуть, що бояться і не поскаржаться на біль. Як заспокоїти свого чотирилапого улюбленця під час вибухів? Нам є що вам розповісти. Найближчі півгодини на відкритому новини у студії Валерія Майна. Вітаю! Централізоване водопостачання села Мар'їнське на Криворіжжі завтра може припинитися. Наразі мешканці роблять запаси на подвір'ях, а влада заповнює резервуари. Водосховище через підрив Каховської ГЕС обмінило до критичних показників. В деяких прибережних до нього громадах вода відійшла від берега на 100-300 метрів. Тож незабаром водоканали, які качали звідти воду, технічно не зможуть цього робити. Влада розробляє альтернативні шляхи забезпечення людей водою. У Зеленодольській громаді на Криворіжжі найважче з водою зараз у селі Мар'їнське. Поки централізоване водопостачання там ще є. Але найвірогідніше вже завтра крани будуть порожніми, каже міський голова Дмитро Невеселий. Поки ж вода ще тече, місцеві роблять запаси. Пан Сергій закачав у басейн 2 куби. В залежності від того, там наскільки душем пользуюся, якщо не буде води, тільки на пітьо, ну, 2 куби скільки. Нам в середньому там около 5 кубів. На місяць вистачає води. Це якщо там без всяких поливів. Але місцевих найбільше турбує не питна, а технічна для поливу городів. Кажуть, все просить води. Та важко взагалі все сохне. Я не знаю, як воно все кінчиться. Чим воно кінчиться, не знаю. Все повисихало, все сохне. А що його підгорнула ту картошку, вона сохне. Водички нема. Воду, казали, вже будуть відключати. Я не знаю, як ми городи будуть. І взагалі, ну, в мене, наприклад, теж розсада посаджена. Жалко, ну, пропаде і остатися без помідорів теж. Мар'їнський сільський голова розповідає, місцеві живуть переважно за рахунок риболовлі та городництва. Через різке падіння рівня води у Каховському водосховищі водкарям там тепер робити нічого. Та й врожай ягід, овочів та фруктів під питанням, бо сподіватися на опади в їхній кліматичній зоні марно. Наш край дуже славиться фруктами, виноградниками, розведенням полуниці. Все це пов'язано з поливом, з зрошенням. Якщо це і в тому числі і всі інші види овочів, і овочів, і фруктів. Якщо зникне вода, звичайно, в селі буде надзвичайно складно виживати. Нині у Мар'їнському за 4 тисячі жителів, 10-та частина – переселенці. Представники влади кажуть, без води людей не залишать. Вони вже розробили плани її підвезення. Звернулися до партнерів з проханням допомогти з водовозками, а до експертів – щодо буріння артезіанських скважин на території всієї Зеленодольської громади. Бо з обмілінням Каховського водосховища поступово зникає вода в колодязях та звичайних скважинах. Скважини – це потрібно бити артезіанські скважини, дуже глибокі, але це скважини дуже складні по виконанню їх, тому будемо зараз шукати експертів, які зможуть дати нам відповідь, чи є можливість знайти цю артезіанську воду саме в цьому населеному пункті і в населених пунктах нашої громади. Каховське водосховище забезпечило водою 2/3 жителів Криворізького району. Враховуючи те, що наразі рівень там впав нижче робочих показників для водоканалів, найближчим часом люди можуть залишитися без централізованого водопостачання. Щодо рівня води, наразі фіксується щоденно і почасово фіксується рівень води на території Каховського водосховища. Зараз майже вже на критичному рівні, але говорити про те, наскільки він упав ще рано, тому що вода ще витікає і повністю не зупинилась. Але повністю без води люди не будуть. Поки в області не реалізують проєкт з 2 водогонами, мешканцям постраждалих через підрив ГЕС районів Дніпропетровщини доставлятимуть питну воду. Допомагатимуть як міжнародні благодійні організації, так і інші регіони України. Альона Вєтрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». А для більшої частини Кривого Рогу води залишилось на 1,5 місяця. Про це заявив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. За його словами, рівень у Каховському водосховищі впав нижче за міський водозабір. Відповідно, до Південного водосховища вже перестала надходити вода. Для нас це означає, що у наше водосховище Південне вже перестала надходити Каховська вода.
У самому водосховищі Південному завдяки заздалегідь проведеним роботам маємо запас при економному споживанні, я наголошую ще раз при економному, на 1,5 місяці. За цей час нам необхідно реалізувати низку серйозних проєктів для того, щоб місто і далі було з водою. І маємо оперативну інформацію. На Дніпропетровщині нині загрози спалаху холери немає. Фахівці відбирають проби води і постійно моніторять ситуацію. На зараз показники в нормі. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Холерний вібріон, він не стійкий у зовнішньому середовищі. Тому, якщо буде оцей моніторинг здійснюватись на високому рівні, то немає загрози занесення холери. Проте, ви знаєте, в воді багато збудників і інших хвороб. Це й сальмонели, може бути і дизентерія, є водний шлях передачі. Це й ротовірусна інфекція, що ще таке значне, лептоспіроз, я сказала. Тому воду обов'язково треба кип'ятити і вживати як належно. Волонтерів з човнами, які планували долучитися до евакуації людей на Херсонщині, адміністрація області просить не їхати до них. Змушені відмовитися від допомоги, аби не наражати волонтерів на смертельну небезпеку. Росіяни не припиняють тероризувати затоплену територію. Вчора під обстрілами окупантів загинули 2 людини, 17 дістали поранення. Сьогодні ворог знову обстрілював Херсон. Також в зверненні йдеться, що нині область має достатньо сил, щоб рятувати людей та тварин із затоплених територій. Якщо не справлятимуться, то погукають на допомогу. А мешканців Херсонщини, які знаходяться на затопленій території, влада закликає не гаяти часу і евакуюватися. Шановні херсонці, якщо ви проживаєте в зоні підтоплення, невідкладно виїжджайте звідти. Перечекати там не варіант, не наражайте себе на смертельну небезпеку. Після евакуації вас забезпечать усім необхідним місцем проживання, харчуванням, гуманітарною допомогою, соціальними виплатами. Якщо ви хочете виїхати, ми вам допоможемо. Телефонуйте на гарячу лінію. Ні на хвилину не сумніваємось, що Херсонщина вистоїть. Тут живуть незламні люди, велика вода спаде. Ну, а росіяни згодом отримують зди. Тим часом рятувальники Херсонщини викладають відео, де місцеві навідріз відмовляються залишати свої оселі. Я так розумію, що евакуюватися ви не будете, так? А чого ви не хочете? Що ви будете робити? А що нам тут? Куди ми поїдемо? Нам що тут плохо? Кушать є, водичка поки є. Ага. Балон з газом є. Та, ребят, ну там жизнь, а що здесь? Здесь жизнь, здесь мой дом, родные. Та ну, да это понятно. Ну на время вы сюда вернетесь. Сыночка, мы пережили да. оккупацию. Ну я так же пережил, ну. Вот. Все так же самое, что и вы. Вот сам мы переживем. Все, спасибо, не волнуйтесь за нас. Мы живучки, не переживайте. Мы пенсионеры. Ну вот так вот. Вот так, да, помогай. И как с ними бороться? Хай під обстрілами у воді, без світла та газу, але вдома. Це менталітет херсонців. Так пояснює відмову в евакуації мешканців голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. В цьому переконалися і дніпровські волонтери, які вперше з часи рушили на допомогу сусідам. Представники благодійного фонду «Помагаєм» розділилися на 2 групи. Одна надавала гуманітарку багатодітним родинам, інша на човнах шукала людей, що потребували допомоги. Більшість людей, які хотіли евакуюватися, вони евакуювалися в перші дні, і вони обирають місця поближче до Херсона, тобто або само місто гуртожитки, або Одеса, Миколаїв тощо. Ще якась кількість людей знаходиться все ще у своїх напівпідтоплених будинках і чекає, доки спаде вода. У нас у передмісті Дніпра готово кількадесят місць у шелтері. Ми готові в будь-який момент прийняти людей з Херсона чи з інших підтоплених регіонів.
І за ніч вода у самому Херсоні впала на 20 сантиметрів. За даними гідрологів, спостерігається спад з позитивною динамікою. На 2-3 сантиметри знижується щопівгодини. Наразі затоплено 32 населених пункти, понад 3,5 тисячі домівок. Евакуювали майже 2,5 тисячі людей. Для оперативного оброблення звернень створено кол-центр. Туди ж можуть звернутися і ті, хто бажає допомогти, щоб дізнатися про нагальні потреби. Від учора Нова пошта відправляє на Херсон посилки безкоштовно. Людям потрібен одяг, побутові предмети, ліки та продукти. А тим часом те, що кілька днів тому було на Херсонщині, дісталося Одещини. В мережі з'явилося відео, як у Чорному морі до берега прибиває шматки меблів, побутові прилади та навіть газовий балон. Є навіть щемливі кадри порятунку собаки, який дивом доплив до Одещини на якійсь стільниці до людей. Заощадження понад усе. Від сьогодні стартував другий етап обміну ламп розжарювання на енергоефективні LED-світильники. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Тепер це можуть зробити освітні та медичні заклади, дитсадки, профтехи, виші, спортивні і музичні школи, лабораторії. Процедура проста. Для цього треба оформити заявку на порталі «Дія» у розділі «Послуги», «Обмін ламп» і чекати відповіді. До слова, ще є час і в пересічних українців, які не встигли обміняти свої енергозатратні лампи. Програма продовжить діяти у центральних поштових відділеннях в 23 населених пунктах країни. Наразі українці обміняли 20 мільйонів ламп. Це половина із запланованого обсягу, аби знизити споживання електрики на 8-10%. Напоготові 24/7 в одній зі шкіл Дніпра цілодобово працює укриття. Тут є все найнеобхідніше для відвідувачів – запаси води, теплі ковдри, аптечка, вай-фай. В укритті є кілька запасних виходів та санітарні кімнати, є вогнегасники. Облаштовані куточки для відвідувачів з дітьми та домашніми тваринами. А на випадок відключення світла є генератор. Щоденно під час тривог тут ховаються до 40 людей. Спустити сюди можуть всі, кого зненацька застала небезпека. Ми вже збирались, вийшли книги здавати, воздушна тривога, і думаємо, якраз в укриття зайдемо, пересидимо, ми часто сюди приходимо. Війна страшна. По 2-3 часа ми тут проводимо. Нормально. Тільки прохладно немножко, так нормально. Наше укриття працює у закладі цілодобово. Щодня і під час сирени будь-який мешканець мікрорайону, будь-яка людина має доступ до вільний доступ до нашого приміщення. Воно розраховано на 365 осіб. Готують влітку сани та котельні. У Дніпрі ремонтують одну з квартальних котелень. Тут обладнання виявилось чутливим до відключень електроенергії. Тому зараз замінюють один з котлів. Інший оновили торік. Загалом теплоенерго до холодів планує відремонтувати або повністю замінити 28 котлів по всьому місту. Тут ще заміна була нових насосного обладнання. Обслуговують вони 37 будинків, один медичний заклад, один дошкільний заклад. В цій котельні, ця котельня дозволить працювати в економічному режимі. Блакитне газове паливо не буде перерозходуватися. Котельня буде роботи на повній потужності, щоб наші мешканці будуть впевнено відчувати весь опалювальний сезон тепло. Крім котлів, оновлюють і труби. Так, біля однієї з міських багатоповерхівок замінюють майже 200 метрів трубопроводу. Ця мережа несе тепло від районної котельні до 70 житлових будинків, кількох шкіл і садочків та пологового будинку. Раніше тут нерідко траплялися пориви. Відтепер з ними покінчено, запевняють у тепловій дільниці. За тепла по місту планують замінити понад 55 кілометрів труб. В опальний період я даю 99,9%, що будуть зменшені ризики утіка теплоносія в зв'язку з монтованими новими трубопроводами від ТК до двох
під'їзду жилого будинку. Крила перемоги у музеї машини часу. У Дніпрі відкрилась виставка. Вона про те, що боронить та звільняє українське небо. Про літаки та безпілотники. Які моделі сталевих птахів були представлені і на які ще очікують – далі в сюжеті. Міг-29, Су-25 та Байрактар. Такі експонати представлені на новій виставці «Крила перемоги» у технічному музею «Машини часу». Показ став можливим завдяки Олегу Шевченку. Олег – військовий пенсіонер. Він 22 роки працював на військовому аеродромі. Власноруч змоделював та розмалював макети літаків та БПЛА для показу. Представлено два самоліти, які стоять на вооруженні Вооружених сил України. Це істрібітель Міг-29 і штурмовик Су-25. Который вы видите вот здесь на стенде. Ну, мы с Михаилом Прудниковым, когда началась война, решили, что ну, люди должны знать, какое оружие есть у украинской армии, чтобы представлять его не на картинках, не по телевизору, а увидеть, ну, как говорится, не вживую, но, по крайней мере, близко к этому. Винищувач Міг-29 – це та модель, якою керував привид Києва та збив 21 ворожий літак. Су-25 знаходиться на озброєнні України з 1991-го. Тоді країна отримала 92 одиниці Су-25 в різних модифікаціях внаслідок розпаду СРСР. Кабіна льотчика сповнена в виді, ну, такого, якщо сказати простими словами, такого корита із броньової сталі. Там знаходиться льотчик, всі прибори, всі важливі узли знаходяться там, в цьому броньовому корпусі. І також двигателі, вони у нього рознесені по двом сторонам фюзеляжа, і між ними стоїть протипожежна переборка, теж із металу. Тобто, якщо горить один двигатель, другий не загорається. Директор музею Михайло Прудніков зізнається, тема літаків йому особливо цікава. У дитинстві він займався авіамоделюванням. У своєму арсеналі Михайло мав 120 масштабних моделей, які він власноруч зібрав. Але на виставці були представлені не тільки літаки. Також були представлені макети російських ракет та уламки, які автори поклали у банку з-під їжі. В баночках, які ви бачите, вони спеціально так оформлені. Тобто одна баночка з-під сметани, друга – горошок, друга – яблучне повидло. Баночки с яблочным повидлом, жаропрочные сплавы, остатки этих российских ракет. В зеленом горошке осколки этих ракет. А в баночке из-под сметаны высокотехнологичные платы электронные. Ну, какой ракеты мы точно не знаем, но они есть. И в других блюдечках, которые вы видите, это последствия этих ракет. То есть это грунт собран БТП-Y, там где ракеты уничтожили 60 автобусов. Вес этого грунта очень тяжелый, потому что в составе его есть алюминий, стекло и что-то еще. Мета виставки – показати, як виглядають українські літаки, щоб мешканці України впізнавали наших сталевих птиць не лише за фірмовим піксельним окрасом. Серед крил перемоги і іноземні пташки, що допомагають відзьобувати ворога з території України. Потрапив сюди, ну, у цей заклад, тому що запросили друзі, давно хотів сюди попасти, ось, і зацікавив цей стенд з крилами перемоги, самольоти побачились. Ну, цікавий, дуже багато зробив для нашої країни в цілому. Самольоти, ну, не знаю, ну, Байрактар більше. Наразі у музеї машини часу представлено дві моделі літаків – Су-25 і Міг-29 та БПЛА «Байрактар». Але власники планують розширити асортимент і вже готують модель F-16. Данил Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Культурна та історична спадщина. Експонати від найдавніших часів до сьогодення зберігають у Томаківському народному історико-краєзнавчому музеї. Тут для дітей і дорослих влаштовують екскурсії та майстер-класи. Один із них – гончарство. У ролі скудельника спробувала себе і Кіра. Каже, здогадувалася, що справа нелегка, проте зі складнощами впоралася і тепер має глиняне горнятко. Різких рухів не робимо. Ніжно, дуже ніжно. Я думала, що воно підлетить, і це було дуже все страшно. Але все було нормально. Особливу увагу у музеї приділяють дітям. Вони – часті гості тут. І саме малеча найбільше цікавиться минулим нашої батьківщини.
Діти цікавляться історією нашої Томаківки, історією нашого краю рідного. І ми також стараємось те, щоб вони любили нашу батьківщину, знали історію нашого краю. Дніпрянка – віце-чемпіонка міжнародних змагань. Легкоатлетка Анна Рижикова завоювала срібну медаль в Угорщині. Там пройшов турнір бронзової категорії у межах світового континентального туру. Цього разу наша спортсменка бігла дистанцію 400 метрів, але без бар'єрів. Вона фінішувала другою з результатом 53,7 секунди. Вони не можуть висловити свій страх і біль, але відчувають їх не менше, ніж ми. Вибухи та гучні сигнали тривоги викликають у чотирилапих стрес, а він може призвести до порушень психічного та фізичного здоров'я. Як допомогти своїй тваринці? Наскільки ефективні фармацевтичні препарати? Та чи може вберегти від стресу належне виховання домашнього улюбленця? Відповіді дізнавалась журналістка відкритого Ксенія Симоненко. Ротвейлерка з промовистим ім'ям Леті до 24 лютого проживала своє щасливе собаче життя. Була ніжною, веселою та ніколи нічого не боялась. Але з першими вибухами в Україні до Леті прийшов страх. Коли все це почалося, ця паніка, коли ми почали підготовувати підвал, їздити на закупки, а вона ходила от з такими глазами, як у мене зараз, зі сльозами за нами. Тому що мені казалось, що вона думала, що ми її покинемо. Тоді мій муж сказав, во дворі вона за нами хвостиком ходить. Лідюша, ми тебе, навіть якщо прийдеться кудись їхати, ми тебе не залишимо, ми будемо грузитися всі. Коли в Дніпрі відбувались обстріли, Леді завжди спускалась в підвал зі своєю сім'єю. Слухняно сиділа стільки, скільки було потрібно. Пошли прятаться. Іди сюди. Леді. Лідюша, іди сюди. Іди ко мені. Іди, моя умничка. От тут у нас коврик настелений, от тут вона лежала. І ми вокруг неї. Вікторія розповідає, собака вже вивчила, що коли звучить тривога та чутно вибухи, треба ховатись. Коли починається, вона як відчуває. Вона може раніше загавкати, а потім вже йдуть вибухи. І вона одразу несеться у хату. Леді важко переживає обстріли, каже хазяйка. Після них вона не їсть близько доби, не знаходить собі місця. Найчастіше шукає підтримку у своєї сім'ї, а інколи навпаки поводиться відчужено. Така поведінка собаки не дивна, вважають ветеринари. Війна та вибухи можуть призвести улюбленців до стану стресу. Ось. І саме цей патологічний стан стресу може призводити до порушень фізіологічного стану тваринки. Це може бути як розлади у поведінці, тобто тварина стає більш неспокійною. Так, це може бути і розлади фізіологічних систем. Діарея або копростаз, ідіопатичні цистит та епілепсія, розлади травлення, сечостатевої та серцево-судинної систем. Такі проблеми зі здоров'ям можуть розвитись у чотирилапих внаслідок стресу. Якщо такі захворювання вже виникли, необхідно звернутися до ветеринара. Але на стадії переживання стресу власник може допомогти тварині краще впоратись з емоціями та полегшити її переживання. Можна використовувати заспокійливі спреї. Вони використовуються на місця, де буде перебувати тварина. Можна використовувати для зниження стресу їх улюблені іграшки. Фізичний контакт. Тим часом зоопсихологи переконані, що найдієвіше допомогти тваринці можна лише одним чином – правильно її виховати. Багато людей насамперед, якщо чують вибух, вони свою собаку хапають та починають її пестити, гладити, заспокоювати. Цього теж не можна робити. Собаці це треба заборонити. Тобто, якщо собака починає лаяти, якщо вона починає стресувати, бігати туди-сюди, її треба взяти на повідок та заборонити. Тобто, команда – ні. І це врятує не тільки хазяїна від зайвих клопотів, а й тваринку від стресу, вважають зоопсихологи. Адже якщо чотирилапий бачитиме спокій хазяїна під час вибухів, він і сам буде менше хвилюватись. Слухняна собака
менш реагує на такі вибухи, тому що вона біжить до свого господаря, він є прикладом для собаки, як себе поводити, і вона завдає питання, що мені робити? Він такий, ні, не стресувати. Він така, добре, якщо ти сказав, значить ми не стресуємо. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх чотирилапих улюбленців. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна.